сталося? Ну, їхав по Бердичівській вулиці. Спереді мене йшов автомобіль. Я йшов по правій стороні. І автомобіль цей проїхав, що спереді, і вона, видно, мене не замітила і вирішила просто проскочити. І повернула, і мені вже було пізно. Я загальмував і ударив. Да. Як ви себе почуваєте? Я почуваю нормально. Дружину забрали в больницю. Ми... А вона сиділа ось тут? Да, і діти ззаді сиділи. Ну, всі були пристегнуті, я сподіваюся, що... А в якому вони стані? А з дітками як? Дітки додому, дітки нормально, слава Богу. А ось там в тій машині скільки було людей? Одна дівчина за рулем. Вона знаходиться в поліцейській машині.